У День Збройних сил України дніпряни вітають наших захисників. Власноруч виготовляють ляльки та талісмани, підписують святкові листівки. А ще закарбовують свої побажання на синьо-жовтому прапорі. Символічні подарунки на передову ініціативи інформаційного агентства «Армія Інформ». До акції «Підтримай своїх» долучився і колектив телеканалу «Відкритий». Наш стяг «Відкритий» розписав. Тут кожен написав своє побажання. Так, захисникам, і ми сподіваємося, що це зігріватиме наших захисників тепле слово. Теплі слова на цьому прапорі відкритий писав усім колективом. Свої побажання захисникам на синьо-жовтому залишили журналісти, редактори, ведучі, оператори, монтажери. Знаєте, от якісь маленькі такі, невеличкі якісь символи чи щось іще, воно так гріє душу, це я точно знаю. Для Юлії це не просто теплі слова. У ведучої програми «Фреш» на передовій – чоловік. Вона, як ніхто знає, у цих побажаннях потужна сила. Прапор, який ми всі розписуємо, він несе ту частинку любові, частинку кожного, хто міг би в ньому розписатися. І справді дуже хочеться передати їм, що вони найкращі, що вони роблять усе можливе. Роблять все можливе, тримаючи інформаційний фронт 24/7 і журналісти сайту «Відкритого». На прапорі посил лаконічний, але змістовний. Вони на передовій, ми в тилу також робимо все можливе і хочемо донести до них те, що ми разом з ними, ми поруч, ми пам'ятаємо про кожного. Щирі побажання українським оборонцям і від дітей працівників відкритого. Стяг з енергією сердець відкритого відправився на передову. Доправляють кореспонденти інформагентства Міноборони України «Армія Інформ». Саме вони – ініціатори акції «Підтримай своїх». Кажуть, для хлопців на фронті важливе кожне слово, кожна дрібничка. Це мотивує на перемогу. У нас взяв наш боєць один, він каже, от тепер у мене в землянці буде набагато світліше. Розумієте, така алегорія, і ти кажеш, ну як? Він каже, ви розумієте, це таке маленьке віконечко у наш тил, у нашу Україну. І як би там не було, коли ти скинув себе в мокрій берці, мокру форму, і ти просто, каже, подивився і розумієш, що так, мені є за що воювати. Всі, хто обрав шлях воїна, б'ються за країну на землі, на морі, у повітрі. Сміливо, відчайдушно і з любов'ю до всіх нас, кого захищають. Мирного неба над нашими головами, щоб наші військові вже ніколи не побачили і не згадали тих жахіть, які вони бачили там на фронті. Ніколь Савченко, Анастасія Якубовська, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».